Фармадол – таблетки від головного болю. Американський суддя танців з зірками Макс Чмирковський вперше за 27 років відвідав рідну Одесу, де на нього чекав гастротур від Даніеля Салема. А інша одеситка зі світовим іменем, бронзова призерка Олімпійських ігор, тенісистка Еліна Світоліна, нарешті відкрила подробиці власного весілля в Швейцарії. Зірок цього тижня допитував найепатажніший світський репортер – співак Меловін. Ти все розумієш, ти від мене шаленієш. Народна артистка України Катерина Кухар дає легендарну Жизель. Меловін начіпив свій раф і поспішає на аудієнцію до прийняття. Скільки раз ви станцювали Жизель? І взагалі, чи балетні зірки рахують і ведуть якусь статистику? Ти знаєш, я коли почала тільки займатися балетом, коли я прийшла до театру і коли я почала танцювати, я рахувала. А потім, коли я перший раз поїхала до Франції і станцювала 40 разів Жизель, 40 разів Ромео і Джульєту, я перестала рахувати. З Франції все закінчилося просто. Я зрозуміла, що це не для мене рахувати. Ваша героїня, вона божеволіє. Де ви підглядаєте за таким божевіллям? На танцях з зірками, звичайно. Ви сьогодні представили нову таку, знаєте, лінію костюмів для самої вистави. Ви їх перероблюєте, коли вони зносилися? Або ви їх перероблюєте для того, щоб щось змінити в класичному балеті? Ти ж теж любиш гарні нові костюми. Я люблю все. Ну ось. Чого немає на інших? Ти ж бачиш, тут така ручна, високохудожня робота. І нові сукні – це завжди так гарно. Як і нові рафи. Танці зірками. Серед гостей арт-вечора телеведуча Леся Нікітюк, акторка Ксенія Мішна та хореограф Максим Чмирковський. Максиме, вітаю! Вам нарешті все ж таки вдалося побувати в нашій рідній з вами Одесі. Де ви гуляли? Що ви бачили? І взагалі, як там наша Одеса? Я как бы з корабля на Бали прилетів, сразу пішов, познайомився з Даніелем Салем. На самом деле, вийшло, що я йому показав вот свій маршрут від дому до клубу портовиків, де я почав займатися танцями і все вот посередине. А пока гуляли, 3-4 часа он меня водил по Одессе, показал все свои заведения. У него классные рестораны, классная гостиница, и мне очень понравилось. С Даниэлем вы познакомились там, чи коли? Я сразу, когда организовывал эту поездку, попросил, чтобы найти человека, который может мне показать город. Не хотел просто туристам прилететь в свою же Одессу, а как-то с кем-то познакомиться. Даниэль классный мужик. Я сначала познакомился с его дочерью 6-летней. У нас отношения сразу развились. Неочекованно. Да, да. И повстречался с очень многими людьми, которые сегодня там 40 с чем-то лет. И это были вот мои одноклассники. Вспоминали какие-то моменты, которые я не то что не помнил, я их почти как бы и не знал. Оказывается, у меня там были хорошие друзья, близкие друзья. И вот я пытаюсь это сейчас все вернуть. Тобто по друзям та родичам вам є кому піти на фаршировану рибу в Одесі, так? Якщо що? На фаршировану рибу, так. Да. Ваша дружина Піта нещодавно прилітала з вами до Києва, вона була на танцях з зірками. Ми з нею якраз познайомилися, встигли познайомитись. Взагалі, як їй Україна? Їй все дуже понравилось. От борща до танців. Їй дуже подобається наш проєкт. Чи був якийсь романтик? Тому що мені здається, бути без дитини – це вже відпустка.
У нас романтик всегда. Сейчас я большее время провожу здесь. Она дома с ребенком, поэтому, когда у нас получился вот такие пару дней, мы насладились Украиной, насладились той же самой баней настоящей, именно вот украинской. То есть нам это все нравится. Еліно, вітаю. Нещодавно ви вийшли все ж таки заміж у Швейцарії за свого колегу, французького тенісиста. Як одеситка, одеситу, чому саме Швейцарія? Чому не Одеса, щоб гуляла там вся молдаванка та пересип? Чому? Так получилось, потому что он там проживает, и мы решили это сделать там. Только семья была, близкие друзья, это была очень небольшая свадьба, и так как из-за карантина очень сложно было попасть и в Украину, и вообще где-либо путешествовать, поэтому решили сделать это там. Тому на столі фаршмака не було, так? Нет, не было. Коли очікувати поповнення? Пока что, думаю, не ждать, потому что все-таки мы фокусируемся на спорте на данный момент, но не будем загадывать. Нещодавно ви святкували свой день народження. Питання: де, с ким, що подарував чоловік, наприклад, або друзі? Мені повезло, що я вернулась в Швейцарію, і це було з моїми подругами і близькими друзями. Мені подарував браслет мой муж. Это... А я нічого не заказувала, это... я просто дуже люблю браслети, тому він так вирішив мені зробити подарок. Скільки коштує? Не знаю, скільки стоїть, ну, Cartier браслет. З багатої сім'ї. Які стосунки у найкрутішої тенісистки України з балетом, з танцями взагалі? Чи не мрієш ти часом про танці з зірками? Мене вже приглашали там участвувати, але я поки що тільки болію за Олю Харлан. Извиняюсь, но за неї. За свою колегу. Дует балету та моди, український бренд Malve Florea оновив сценічні костюми до ювілею класичної вистави. Роздивимось, а може й помацуємо ручну роботу. Я вже побачив ці підбори. І, Ксенія, не можу вас не спитати, що це, звідки це і скільки це коштує? Слухай, я коли побачила ці підбори, я зрозуміла, що вони повинні бути в мене. Ну, тобто я їх подарувала собі і сказала, ну, це для твоєї жіночності. Я не знаю, я просто закохалася в них з першого погляду. Це Версачі? Ще одна з багатої сім'ї, кстати, да, у нас сьогодні. Ну, дівчина повинна себе балувати, як ти гадаєш? Повинна. Мусиш? Ось, мушу. Я не знаю, скільки тут сантиметрів, але я ніколи не була такою високою. Ну, тобто, мені навіть подобається. Я колись у дитинстві мріяла стати моделлю, але мені завжди не вистачало зросту для цього. Ось, і тепер, ти знаєш, і... Що? Просто така історія. Тепер допомагає просто Версачі. Допомагає просто Версачі, але я вже все одно не стану моделлю. Цього телевізійного сезону ви знову об'єдналися зі своїм партнером Євгеном Котом. Що подобається більше, судити або приймати участь як учасник? Це різні кайфи, ось так я тобі скажу. Бути, стояти на паркеті та щось показувати, танцювати. Я просто пам'ятаю, як я вмикалася у свої танці, як я розчинялася взагалі на паркеті. І це така дуже крута, інтимна, я не знаю, особиста історія зі мною. Там, я не знаю, як це тобі пояснити, чому інтим. Але я розумію. І вона дуже відрізняється від суддівства, від того, щоб сидіти за столом та спостерігати. Це взагалі інша історія. Незабаром на великі екрани вийде фільм «Сусідка». Як вам взагалі цей весь проект? Як ви готувалися? Чу, Андре, чу. Довго ранку. Привіт. Я добрий! Це що, твої? Мої. Це моя перша спроба в комедійному жанрі. Це було дуже
і весело, і складно, навіть іноді дивно. Ну, тобто, це особливі такі реакції, до яких я не дуже звикла. Тобто, це я перший раз знімаюся у комедії для того, щоб більшість людей зі своїми сім'ями могли піти та провести час дуже гарно і весело провести свій час у кіно. Цього літа ти була на одному акторському весіллі і спіймала букет нареченої. Коли весілля? Ну, це невідомо ще. Коли співати на вашому весіллі? Скажу тобі. Якщо ти заспіваєш на моєму весіллі, я тобі обов'язково напишу. Доки балетні зірки купаються в оваціях, моя зміна у світському житті завершується. Далі буде.